Смертельна аварія за участю мікроавтобуса сталася поблизу села Богуславщина Дніпропетровщини. Одна людина загинула. Дорога була мокра після зливи. Водій автомобіля ВАЗ на високій швидкості не впорався з кермуванням та влетів у маршрутку. Автобус опинився в кюветі. Пасажирка легковика загинула на місці. Водія з тяжкими травмами забрали в лікарню. Із пасажирів маршрутки по медичну допомогу звернулися лише троє. Ще близько 30 людей, які їхали в мікроавтобусі, не постраждали. Это так он заехал, я ничего не смог сделать. Не успел.